Христос Воскрес, вітаю вас, друзі! Мене звати отець Роман Лаба. Переживаємо неділю доброго пастиря і церква в літургії слова на ці дні дає нам Євангелії від Йоанна, 10 розділ. Сьогодні поговоримо про доброго пастиря і про розбійників. Запрошую вас до Євангелії від Йоанна, 10 розділ. Будемо читати від вірша 1 по 10. -й. Того часу Ісус сказав Воістино, воістино кажу вам хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх, де інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир вівцям, пастировець, йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх, Своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці слідують за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері, якщо хто мною війде, той буде спасений, і він увійде, та й вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя, і щоб. Надміру мали понадміру. На початку 10-го розділу Євангелії від Йоанна маємо яскраве таке порівняння між добрим пастирем і розбійниками. Це порівняння стосується доступу обидвох до овець. Пастир входить до овець дверима. Натомість, розбійник перелізає де інде, Анабайно. Драпається вверх. Папа Бенедикт 16 каже, що це пастирі, які хочуть робити кар'єру. <хи> Може, так. Перелізає де інде. Голос пастиря вівці знають. Натомість, голос чужого не знають, а тому будуть від нього втікати. Хотів би приглянутися дещо з іншої біблійної перспективи до цього уривку. Євангеліст Йоанн, описуючи овечу кошару. Вживає цікавого слова ауле, грецьке слово ауле. Що означає це слово? Може означати огорожу подвір'я, може означати огорожу двору якогось, може означати сам двір, ну, бо, в принципі, огорожа творить той двір, так? а може означати храм. Може навіть означати царський палац, царський двір. І в цьому значенні зустрічаємо це слово в двох грецьких авторів Менандра, який жив 342-291 рік до Різдва Христового, і Полібія помер в 122 році до Різдва. Однак, щоб більш коректно і правильно дослідити це слово Ауле. То нас буде цікавити септуагінта. Яке значення цьому слову надає септуагінта, переклад 70. -ох. Отже, в грецькому перекладі 70. -ох. Це слово зустрічаємо в книзі Вихід в 27 вірші. Відгородиш також і подвір'я для храмене, подвір'я для храмене. На південному боці будуть запони подвір'я тонкого льняного полотна. 100 ліктів завдовжки по одному боці. Читаємо в книзі Вихід, 27 розділ вірш 9. Отже, книга Вихід, а також книга Левіт і Числа, бо багато є таких текстів, вживають цього слова на описання подвір'я, де був ковчег завіту, де був розташований ковчег завіту на пустині, очевидно. Але це ще не все. В, першому, в першій книзі царів в шостому розділі це саме слово означає внутрішній двір Єрусалимського храму і теж двір перед храмом Господнім, перед самим храмом. Наприклад, перша книга царів, восьмій розділ, вірш 64. Того ж дня цар освятив середню частину двору перед храмом Господнім, бо там приніс він всепалення і офіри та жир мирних жертв. Тому що мідяний жартовник, який стояв перед Господом, був занадто малий, щоб йому умістити всепалення, офіри і тук мирних жертв. Перша книга царів, 8 розділ, вірш 64. -й. Це слово описує двори Єрусалимського храму в Псалмі сотому, Дуже знаний псалом. «Вийдіть із подякою в його ворота, в його двори з хвалою. Дякуйте йому, благословіть Його ім'я. Саме у внутрішньому дворі Єрусалимського храму був зібраний народ завіту, якого, якого пророк Єзекії, наприклад, порівнює до овець До овець. в 34 розділі. Вони зрозуміють, що я Господь, Бог їхній, що я з ними, а вони дім Ізраїля, мій народ, слово Господа Бога. Ви мої вівці, вівці мого пасовиська, а я Бог ваш, слово Господа Бога. Читаємо в Єзекіїла. 34 розділі. Отже, той факт, що добрий пастир входить до овець через браму, це свідчить про його легітимність, про його легальність. Він є справжній. Христос приходить до свого народу згідно з законом. Він є, вибачте, що так скажу, легітимним месією. Натомість, з постаттю пастиря різко контра контрастують дві інші постави: розбійники лестес по грецьки і злодій клептес. Клепто, звідси клептоманія, то теж знайоме, здається, слово. Вони вдираються до храму і чинять спустошення серед овець. З історичної точки зору можемо тут говорити про фальшивих месій та їх послідовників. Саме таким словом, окреслений, наприклад, варава лест, Лест Лестон так, грецькою. В Марка 15, Лестос, здається, так, Марка 15, вірш 7, і Йоанна 18, вірш 40. Ці фальшиві месії розуміли визволення Ізраїля в політичному сенсі, і шлях до обіцяної Богом свободи. На їхню думку, мав полягати через збройну боротьбу за владу. Вони хотіли встановити справедливість, але хотіли встановити цю справедливість насиллям. Розбійниками Ісус назвав тих, хто осмілився робити теж бізнес в домі Отця Його. В Євангелії від Марка читаємо. І приходять вони в Єрусалим, і, увійшовши в храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі. Перекинув столи міняйлів та осло на тих, що продавали голубів, та й не дозволив, щоб, хто будь, щоб хтось будь що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм Хіба не написано Дім мій домом молитви назветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників. Євангелист Марко вживає того самого слова, що і Йоанн. Що Йоанна в 10 розділі, Спелайон, тобто Печера Лестон розбійників. В Єрусалимському храмі було одне подвір'я, яке називалося подвір'ям язичників. Це було місце, куди могли прийти погани, щоб поклонитися одному єдиному істинному богові. І саме те місце було призначене для того бізнесу, для торгівлі жертовними тваринами, а священики Анна і Каяфа мали. Серйозний відсоток з тієї продажі, а ще більший з обміну язичницьких монет на єврейський. увага. Якщо Ісус називає розбійниками тих, що, хто обмежив язичникам доступ до храму, то чи не розбійники всі ті, хто противиться євангелізації, євангелізації в парафії, євангелізації в країні і Хто противиться євангелізації усіх народів, чи не розбійники всі, ті, хто вважає, що є гріхом навертати народи до Єдиної Святої Вселенської апостольської церкви. Якщо месії, які обіцювали політичну перемогу і рай на землі, рай на землі названі розбійниками, то чи не розбійники ті, хто обмежує пастирське служіння, виключно до земних? Справ до політики, екології, суспільного устрою, здоров'я, культурного насліддя, вирішення соціальних проблем і так далі. Звичайно, що це важливі справи. Однак, чим вони є порівняно з вічним спасінням. Нічим. Ще раз скажу: нічим. Йоанн Золотоустий нав'язує до слів Гамалеїла з діяння апостолів. І пояснює, що тими особами, кого вівці не знають, від кого вівці страхаються, є Тевда і Юда. Хто такі Тевда і Юда? Пригадаємо цей уривок з діянь апостолів. Коли апостолів ув'язнили, один із таких видатних діячів тогочасних релігійних фарисей Гамалеїл був сказав наступне. Зважайте на те, що маєте робити цим людям. Останніми цими днями встав був Тевда і казав, що він хтось великий. До нього пристало якогось 400 чоловік, його вбито, а всі, що за ним тягнулися, або за ним слідували, розпорошилися і зійшли ні на що. А після цього, під час перепису, встав Юда Галилейський і потягнув народ за собою, але й він загинув, і всі ті, що за ним тягнулися, були розігнані. Отож, я нині кажу вам, зоставте тих людей, лишіть їх, бо коли від людей цей задум чи ця справа, вона сама з собою розпадеться. Коли ж від Бога ви не здолієте ввести їх з освіту, щоб ви часом не стали противниками Бога. Тевда і Юда, отже, це такі фальшиві месії, фальшиві пророки, фальшиві вчителі. Йоан Золотоустий каже, що тими, кого вівці не знають, це, власне, є Тевда і Юда. Чим вони відрізняються від Христа? Йоанн Золотоустий пояснює. пояснює наступне: Христос приводить овець до Слова, до істини, до Откровення. Там вівці знаходять життя. Натомість Тевда і Юда лежевчите псевдомесії, відводять їх від слова, відводять їх від святого Писання, відводять їх від навчання церкви, відводять їх від істини. І в результаті вівці. Знаходять згубу. Яка є мета злодія? Євангеліє пише: злодій приходить тільки для того, щоб красти, вбити, погубити. Красти. клепто. Красти слово натякає на, на якісь цінності, ну щось треба вкрасти. Наприклад, Матвій в шостому розділі говорить про скарб, щоб ми цей скарб тримали там, де. Злодій не здолає вкрасти. Який у нас найбільший скарб? Якщо не скарб віри, якщо не депозит віри? Але в більш такому вузькому контексті, вузькому значенні мова про те, що злодій приходить красти овець, бо мова про кошару, про овець, тобто злодій приходить красти овець. Що значить викрасти вівцю зі стада? Це значить викрасти її з церкви. Яким чином? Обікрасти звіри, яку ми сповідуємо. Бо церква є комуніофідеї, тобто спільнота віри. Злодій приходить також, щоб вбити дослівно заколоти. Коли ми відпадаємо від віри, коли дозволяємо, коли не чуваємо і нас крадуть, то можемо бути вбиті, можемо впасти в гріхи, можемо зазнати смерті. І погубити аполіо означає згубу. Аполіо значить згубити, погубити також згубу вічну. Єврейським відповідником цього слова Аполіо є слово «аб Абад «авад». Послухаймо, де вживає новий Завіт цього слова. Новий Завіт вживає цього слова в книзі Откровення, 9 розділ від вірша 1 по 11. І п'ятий ангел посурмив, і я побачив зірку, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, мов дим із печі великої, і затьмарилося сонце, і повітря від диму із колодязя, а з диму вийшла сарана на землю і дано їй владу, як мають владу скорпіони на землі. І сказано їй, щоб не шкодила траві земні, ні всякій зелені, ні всякому дереву. Але тільки людям, що не мають печаті Бога на чолах своїх. І дано їй, щоб не убивала їх, але щоб катувала п'ять місяців, катування ж їх, як катування від скорпіона, коли вжалить чоловіка. У ті дні шукатимуть люди смерть, а не знайдуть її, бажатимуть умерти та втече смерть від них. А виглядом сарани... сарана була подібна до коней, приготованих на війну, на головах її, мов вінці, подібні до золота, лице її, мов лице людей. Мала волосся, мов волосся жінок, і зуби її, мов у левів були, мала бронь, мов броні заліза, а звук відкрили її, мов звук від колісниць, з кіньми численними, що біжать на битву. Мала хвости, ніби в скорпіонів і жала, а в хвостах її сила її шкодити людям п'ять місяців, і мала над собою царя, і тепер увага, Аполіо. Ангела безодні, ім'я його по єврейське Авадон. Ават згуба. А по грецьке «аполіон», «аполіо» Аполіо «згубити», вбити, «згубити», згуба вічна. Так називається Ангел безодній Авадон «авадон», Аполеон. За фальшивими пророками. Й ти за тими, хто обкрадає тебе зі скарбу віри, це досить, досить небезпечна і ризикована справа. Можна опинитися під владою царя безодні. Добрий же, пастир, браття і сестри, прийшов для того, щоб ми мали життя і то достоту мали. Святий Єронім в вульгаті переклав це інабунданціям. Це слово, наприклад, означає річку, яка виходить з берегів. Таке життя хоче Бог для мене і для тебе. Тому відваги, бо Він переміг цей світ, і Він воскрес, Він любить тебе, і брами пекельні не подолають Його отари, не подолають Його стада. Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей!